Першого курця, який палив у забороненому законом місті, виявили на залізничному вокзалі Тернополя. Патрульні зауважили пасажира з запаленою сигаретою в руці на пероні. Ми можемо побачити, зараз працюють патрульні і складають протокол про адміністративне порушення. Я думав, що біля входу не можна курити, а так вода ще. Бачите, тут є спеціально відведені місця для куріння, недалеко від вас, де ви могли би пройти і спокійно закурити сигарету, не порушувати. То ми, може, туди пройдемо, я там закурю. Ну, ви вже вчили порушення, розумієте? Придивіть, будь ласка, ваші документи. Патрульні з'ясовують паспортні дані пасажира, який курив у недозволеному місці. Тут же складають постанову про адміністративне порушення. Ми знаємо ваші дані вже, і постанова може бути направлена вам поштою за адресою вашого проживання. Добре, так? Ми зараз швиденько. І скільки ви там мені напишете? Попередження. Попередження. Добре. На перший як раз. На перший раз. Петро Валявський, який курив у недозволеному місці, запевняє патрульних. І більше я курити не буду, присягаю. Закон забороняє курити тютюнові вироби у громадських місцях, зокрема на дитячих майданчиках, вокзалах, зупинках громадського транспорту. Патрульні спочатку попереджають людей про вчинене правопорушення, у повторному разі штрафують. Сума штрафу від 51 до 170 гривень. Людина вела себе спокійно, зразу зрозуміла суть даного правопорушення, що вона курить в забороненому місці законом. От. Ми їй пояснили, що більше такого не вчиняла. От. Даний громадянин повідомив нам, що в подальшому буде старатись курити в місцях для куріння. Ще двох чоловіків, які курили у заборонених законом місцях, зафіксували на центральному автовокзалі Тернополя. Ви знаєте, що тут куріння заборонено? Не знаю я. Вон там пише місце для опалу, не до палки. Ви чули про цей закон, який забороняє курити, зокрема, на зупинках? Ні, не чув. Нічого? А ще буде так? Ні, не буде. Йду, викидай. Добре, вибачай, давайте попередженням обійдемось і все. А як до вас можна звертати? Олександр. Дивіться, наступного разу обов'язково візьміть місце для куріння і там паліть. Добре. Не будете більше так? Зараз сунте дане правопорушення. А, добре. Я відійду, добре. Все, вибачайте. Такий невисокий, можливо, кількість реагувань на дане правопорушення пов'язано з тим, що у патрульних досить багато роботи, постійно виклики, фактично немає вільного часу, навіть поїхати деколи і на перерву. Не всі люди розуміють це з першого разу і про те, що не можна курити, деякі починають агресивно себе поводити. Для того, щоб притягнути людину до відповідальності, потрібно встановити її особу. Але в нас людина може бути без документів, не називатися, відповідно на неї скласти відповідну постанову чи протокол фактично неможливо. Стараються по мірі можливості проводити бесіди з людьми, спілкуватися, десь зупинятися, робити зауваження чи навіть складати ту саму постанову про накладення адміністративного стягнення. Як коли виходить? Анжела Шова, Андрій Прокопів, новини.